10 листопада у Хмельницькому стартує всеукраїнський театральний фестиваль «Face to Face». До нас завітають кращі обласні театри України. Фестиваль камерних форм. Ми його назвали «Face to Face». Чому? Тому що на малій сцені завжди глядач і актор дуже близько один до одного. Практично обличчя в обличчя. Ми запросили 5 театрів. А саме Херсонський, Житомирський, Львівський та Київський академічні театри. Вони презентують кращі зі своїх вистав. «Жінка в стилі осінь», «Чоловік моєї дружини» та «Сон літньої ночі». Кожна із них є візитівкою театру. Участь візьме і Хмельницький театр. Саме їхня вистава, міста, в якому, можливо, все, відкриватиме фестиваль. Вистава, мені здається, актуальна, тому що в ній розповідається про владу, про те, як влада може зробити зі свого народу все, що вона хоче. У цій виставі показується звичайне місто. Події, які в ньому відбуваються, знайомі фактично кожній людині. Історія наповнена смішними ситуаціями, дотепними персонажами та абсурдними обставинами. Та головне – це спроба режисера та акторів через сміх показати болючість проблеми сучасного вибору. Наскільки важливо робити свій вибір, вибір тих людей, які будуть нами керувати. Це на всіх щаблях, починаючи там знизу, на роботі і закінчуючи там президентом країни. Хмельницький продовжує знаходитися у червоній зоні. Відтак фестиваль відбуватиметься онлайн. Переглянути вистави можна на офіційному ютуб-каналі театру. Оксана Медведєва, Ігор Шиян. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.